Ветусі – це африканська порода корів. У них наймасивніші роги з-поміж усіх копитних. Довжина між кінчиками у цих мешканців Рівненського зоопарку сягає 1,5 метри. Це ще не найдовші роги, які можуть бути у тварин. Зазвичай розмах рогів – це 2,5 метри і вага тварини максимальна – близько 650 кілограмів. Зазвичай вага одного рогу може сягати 45 кілограмів, а якщо враховувати, що їх є два тварини, то це майже 90. Роги у ветусі виконують терморегулюючу функцію, пояснює Мирослава Патій. Пронизані кровоносними судинами і в гарячу пору року охолоджують тіло тварини. Адже в Африці температура повітря більше 50 градусів, і це їм дуже допомагає. Попри такі особливості, характер у цих вихідців з Африки типовий для звичайних биків. Можуть десь буднути рогом або проявити свою силу. Доволі такі непрості по характеру, а коли мають малят, то особливо. А це бидло скотське або худоба шотландська чи корови породи Хайленд. До Рівного главу родини Грома 8 років тому привезли з Польського Вроцлава. Загалом це слухняні і спокійні тварини. За такий характер працівники зоопарку називають їх по-своєму. Кудлаті корівки, якими вони і являються. Ці тварини виникли в Шотландії, мають дуже цікавий такий вигляд, привабливий для відвідувачів. І поряд з іншими екзотичними тваринами виглядають не менш мило і цікаво. Цей бучок дуже любить, щоб його чухали, він такий любитель ласки, щоб до нього так з грабельками. Окрім Грома, у цьому вольєрі живуть в'юга і Барбі. А нещодавно Рівненському зоопарку подарували Нілу. Вона поки звикає до нових умов у окремому вольєрі. А це третій споріднений символом прийдешнього року вид у Рівненському зоопарку – гімалайські яки. Але як тільки ми до них підійшли, тварини одразу сховалися. Не люблять зайвої уваги, але витривалі і працьовиті. Вони достатньо сильні для того, щоб перевозити вантажі, перевозити людей, допомагають в різних експедиціях, так як це гірська місцевість, то там вони почувають себе доволі комфортно. Чим вище в гори, тим яки активніші, вони повні сил, енергії. А ще яки поєднали в собі ознаки різних тварин. На бика, на коня, зубра і козу. А ще, коли яки незадоволені, вони починають хрюкати, як свинки. Ось, тому майже 5 тварин втілюють собі. І саме у вольєрі яків живе самка Бланка. Вона єдина у Рівненському зоопарку за мастю, найближча до символу прийдешнього року – білого металевого бика. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.